Зарядитися позитивною енергією та надихнутися на нові звершення. Чернівчан запрошують на фестиваль здорового способу життя та йоги. Відбудеться він уже цими вихідними. Як не прогавити таку можливість та що корисного зможуть почерпнути для себе містяни – далі в сюжеті. Фестиваль йоги та здорового способу життя приїде до чернівців зі Львова. Учасники практикуватимуть класичну хатха-йогу, займатимуться медитацією та готуватимуть. Це така унікальна можливість набратися досвіду від йога-тренерів, а також познайомитися з тими, хто є у Чернівцях, і продовжити заняття з йоги та медитації, власне, у Чернівцях. Сам Олександр уже 5 років є прибічником здорового способу життя. З власного досвіду знає, що секрети техніки релаксації та йоги здатні змінити життя докорінно. Чи можуть практики медитації впливати на ваше життя? Однозначно можуть. І ті методи, які пропонуємо вам ми, однозначно зможуть повпливати і на якість вашого життя, і на стан спокою вашого розуму, серця, і стан вашого тіла. Стати учасником може кожен охочий. 12 листопада о 3-й годині розпочинаємо наш Yoga Art Weekend у Центрі культури «Вернісаж». Запрошуємо всіх, вхід є дуже символічний, усього лише 30 гривень на організаційні моменти. Наостанок учасників чекає музичний виступ від мантри бенд «Secret Forest». Якщо ви маєте йога-килимок, він не стане зайвим, прихопіть його з собою. Якщо ж у вас його немає, просто приходьте у зручному одязі і з гарним настроєм. Якщо ви цікавитеся здоровим способом життя, йогою, медитацією, техніками релаксації, музикою, мистецтвом, цей захід стане привабливим для вас. Тому, якщо ви ще думаєте, не думайте, просто приходьте. Думаю, що ви не пошкодуєте, гарно проведете час. Ірина Шевчук, Чернівецький промінь.